четвертий місяць війни, що я почав сценарій, думав щось писати, бо всі почали писати трагедії, драматургію, ясно, війна. Але коли з'явився наш цей пограничник, який корабль послав, я зрозумів, що ми переможемо, і що найкраща зброя – це гумор, це сатира, це сміх. Тому я вирішив отаке написати. Написав, правда, я довго сумнівався, тому що мені казалося, що воно таке дуже легке, поверхневе. Але я думав, що людина йде в театр сьогодні, тим більше під час війни, не тільки для того, щоб ще раз пережити страждання, біль, а для того, щоб вийти з надією, що ми їх не тільки переможемо, але пересміємо. Дякую.